Здравствуйте, друзі! На черзі ще один матч Золотої ліги. Зустрічаються між собою команди Капкан та Легіон. Капкан у білих кольорах, Легіон, відповідно, у яскраво-зелених. Ну що ж, капканівці комфортно себе доволі почувають у таблиці. Вони йдуть на другому місці. І в їх запасі 10 очок на даний момент. І від першого місця всього 2 очка їх відділяє. От. А у Легіона все ж таки теж ситуація більш-менш непогана. Вони мають 6 очок, йдуть на 5-му місці. І сьогодні мають шанс виграти і впритул наблизитись до капканівців. Бажаємо успіху обом командам. Гра буде принциповою для обох команд, оскільки заробити 3 очки хоче і та, і інша команда. А арбітр матчу дає свисток, і ми починаємо нашу гру. Ми бачимо, що з перших хвилин у нас така гостра гра. Одразу і один воротар, і інший голкіпер вже мали роботу і досить непогано так себе показали. Кірда. Павло спокійно відпасовує один дотик на партнера, але втрачають м'яч капканівці. І Демуцький по флангу запускав Ярешка, але Казмирук все контролює. Артем непогано відіграв на кірду. Павло назад. Казмирук Назар з м'ячем. Далі у фланг на Олійника. Едуард повертає на кірду. Павло далі по флангу на Артема, але втрачає м'яч. І це аут для білих. Справді, Павло кірда отримує передачу. Хороший удар, ближній верхній кут. Непоганий простріл від Павла, але не точно. Едуард Олійник вдало заблокував цю передачу. Аут. І котився м'яч, сигналізує суддя, тому треба перевиконати аут, але вже капкан. Красиво забіг тут Артем, непогано, ставить корпус. І відбирає все ж таки м'яч Демуцький. Непогано. Пересовує Демуцький, віддає він лінійну передачу. На місці у нас голкіпер капкану. Богдан Кирило справді пробивав Ярешко і доволі симпатичний удар, як на мене. Богдан вкидає дуже далеко, так на місці дядик. Знову з м'ячем Демуцький. Але закрутився. Втрачає м'яч. Кірда, непоганий пас на Олійника, але Едуард не встигне за цим м'ячем. Очевидь. Захарченко пас в дотик. Але немає адресата. Поміж двох партнерів він відпасував. Благодир відпасовує на Казмирука. Назар просувається вперед. І на кірду Павло красиво дуже п'яткою відіграє назад на Назара. Але втрачає м'яч Казмирук. І тут вже контратака у нас від Легіону. Обігрується у нас Демуцький із... Красиво! Неймовірно! Асист у Захарченка, а от Демуцький просто в шаленому стилі. Я не знаю, Роналдіньо, можливо. П'ятою в дальній кут. Це ж як треба постаратись. Відчувати м'яч, тому що воріт він не бачив. Дуже красивий гол, і він безперечно претендує на наш топ. Дядик. Ярешко. Знову Ярешко. Так вичекали ніхто своєї атаки Легіон, тому що атакували в нас все білі-білі, і тут
така неочікувана перехоплення, контратака. І вже 1-0. А тут досить холоднокровно у нас грають білі. Особливо Назар пробивав непогано, але заблоковано його удар. Хороший пас, точний від Павла. Взагалі ось ці паси на далеку дистанцію, вони найчастіше виявляються доволі точними, прямо в ноги партнеру. Ярешко, ну фланг на Демуцького, і простріл то хороший, а от дядик то не встиг, він прибіг із захисту в атаку. Благодир. Починають нову атаку Капкан, але тут вже вони втрачають м'яч і аут для них. Безмирук, Назар розхитав суперника і знову відпасовуватиме він на Павла. Кірда на Олейника, Едуарда, той таке враження пробивав, але удар занадто кволий і тим більше заблокований. Для гравців Капкану. І тут з розвороту можна пробивати, що і робить у нас Назар Казмирук, і зрівнює рахунок у сьогоднішньому матчі. Та рахунок стає 1-1. Дійсно, асистував йому таке враження Едуард Олійник, якщо не помиляюсь. Дядик. Один-один уже рахунок. Ну і, мабуть, це яскравий приклад того, як розвиток подій на полі дорівнює результату на табло. Тому що абсолютно рівними поки що виглядають команди. Ну так, подобається, як грають і Капкан, і Легіон, тому що досить впевнено вони себе почувають і атакують, не бояться йти вперед. Богдан Кирило отримав м'яч. Хороший пас на Павла. Кірда, непогане закидання! Оце то момент. І тут уже голкіпер Легіону виручає свою команду. Справді, але ж відзначимо Казмирука Назара. Як же він прийняв м'яч на груди і одним дотиком намагався перекидати Мамзенко. Але Антон молодець. Ну, це, вочевидь, трішки переплутав поля Назар Казмирук. У нас міні-поле. Хороший момент. Хороший був удар у нас від Демуцького Антона, але знову м'яч так позрадницьки не залітає у ворота. Богдан кидає на Казмирука, сьомий номер Капкану, помічає попереду Олійника. А от дядик дуже хороший у відборі і змушує відтіснитись капканівців від власних воріт. Олійник, Едуард, непогано. Підказує голкіпер жовтих, що потрібно до кінця їм грати, тому що заведений вийшов Дмитро Коломієць на боротьбу. Так. Це, як то кажуть, і плюс, і мінус. І тут дуже небезпечно таке може бути, тому що такий хороший штрафний, а ще й Назар буде його виконувати. Тому... Ну, вочевидь, може під удар віддати на Благодира, але вирішив обідним спробувати пробити стінку, але влучив все ж таки в неї. Знову Демуцький з м'ячем, віддає на інший фланг, знову забігає. Віддавав він хорошу передачу, але не зміг вдало обробити м'яч. Його партнер по команді, і м'яч знову переходить до білих. Спокійно Олійник скидає на Благодира. Павло Кірда, його суперпартнери, точніше, постійно шукають в передачах, тому що доволі технічний гравець, і коли потрібно, може втримати м'яч, а коли потрібно, може віддати загострюючу передачу. Ярешко спокійно назад, Коломієць на дядика. Тепер, як бачимо, Коломієць у нас залишається останнім захисником у легіонівців, тому що найчастіше цю роль виконує все ж таки дядик. Ось зараз неточний пас від нього.
тепер вже кутовий для Кавкану. І тут же вони втрачають цей м'яч, тому що посадку потрібно виконувати. Що ж, Димуцький. Удар. Удар заблокований. Назар Казмирук прикриває м'яч корпусом в надії вибити його, але от коломієць Дмитро дуже заведений на боротьбу. І фолить. Так, дограв до кінця у нас Назар і допоміг своїй команді не отримати ще одного кутового по своїх воротах. Знову Назар з м'ячем, віддає він на Едуарда. Тим часом Димуцький з м'ячем був і заробив аут для зелених. Він же і виконує цей аут, віддає назад. Дядик. Знову Димуцький, який просто від Димуцького. І рахунок у сьогоднішньому матчі стає 2-1, дубль Димуцького. Дуже хороший удар. Бачимо, м'яч часто лягає Антону на ногу. І рахунок на табло 2-1. Знову ж таки, вперед виходить Легіон, але побачимо, чи на цей раз надовго, тому що раніше лише 2 хвилини протримались гравці Легіону. Закидання від Благодира дуже неточно. Дядик вибиває м'яч подалі від власних воріт. Виконують аут білі. Хороший момент. І одразу переходять у напад. Благодир, непоганий пас від нього. Але якби ж там хтось був на правому фланзі, можна було б вважати цю атаку перспективною. Хороша була задумка у Михайла, але дійсно нема він підтримки у своїх колег по команді. Кидання від Мамзенка. Аж в руки Богдана Кирила. І тут мені здається, що помилився Богдан, тому що Димуцький на підбиранні пробивав у нас Антон, але не вдалося йому забити цей м'яч. Натомість Назар зараз знову з м'ячем. Знову перехоплення від Димуцького. Як же технічно він зараз побив. Зараз метушня біля воріт. Капкану, Дядик в атаці. І під удар. Антон Димуцький не влучає цього разу. Небезпечно зараз було біля воріт Капкану. Але отримує оплески від партнерів по команді за хороший момент. Благодир поки що нікуди не поспішає, Михайло. Чекає, він видивляється когось із своїх партнерів і помічає. Тут Артем непогано, але відтісняє його Григорчук. Добре, дійсно, зіграв Олександр в цьому моменті. Що ж, нова атака для Легіону. Помиляється у нас гравець Легіону і тут же виправляє свою помилку. На якийсь момент здалося, що вже така непогана у нього можливість. Непогано. Десятка Капкану, але знову ж за рахунок корпусу відтісняють його від м'яча. Ну дійсно, ми можемо побачити, що у Легіону більш такі гравці силові і з допомогою... Дійсно, погоджуюсь, габаритні доволі гравці і заряджені на боротьбу, причому і на другому поверсі теж. Висока команда, як бачимо. А ось стиль капканівців такий більше схожий на, я не знаю, можливо, бразильський. Тому що гравці, причому майже всі гравці, є дуже технічними та швидкісними. Ось зараз Кірда Павло пресингує Дядика, але не дає Максим себе обіграти красиво. Нервує Дядик, тому що хотів, щоб підтримала його колега по команді. Дуже небезпечно тільки що було. Що, ще один аут для Капкану.
Назар. Одразу двоє гравців грають із ним, забирають у нього м'яч. Дядик. Невдала передача від Дядика, одразу перехоплення від капкану, виправляються гравці Легіону. Харченко, хороший пас на Луміця. Змирук зібрав на собі двох гравців суперника, але пас від нього не точно пішов. Знову підбирання від Назара. Розхитав все ж таки він Дзядика. Технічно. Погано, але дуже невдало приймає гравець капкану м'яч. І ось зараз Ломієць спокійно обігрує. Підключення Григорчука. Хороший удар. Здорово зіграв тільки що Олександр, але не влучає його. І знову Назар. Заплутався трішки гравець капкану. Демуцький, сьогоднішній, можна сказати, герой. Ну, принаймні, першого тайму. Дуже добре показує себе Демуцький у сьогоднішній грі. Бере участь майже у всіх атаках своєї команди, як і зараз відкривається. Але через інший фланг грають його колеги і помиляються, тому що одразу перехоплення від капкану. Демуцький. Віддає він назад. Знову Антон з м'ячем. Знову на Дядика. Дядик переводить на правий фланг. Тут уже Захарченко з м'ячем у нас. Втрачає м'яч Павло. Прихоплення. Дядика на деякий момент, мені здавалося, але тут таке досить непогане перехоплення від капкану. І знову контратака. Назар обходить одного, другого, віддає передачу. І ледь-ледь м'яч не залітає в ворота. Вчасно дуже захисник вибив його. І знову Антон Демуцький. Шанс на хет-трик. Гол! Логічне дуже завершення атаки. Демуцький робить рахунок 3-0. Справді, молодець. Напрацював сьогодні на 3 забиті м'ячі. Розігрують гравці капкану м'яч і одразу переходять до атаки, тому що потрібно відігруватись їм чим пошвидше. І, можливо, навіть ще у цьому таймі, адже є ще час забити хоча б один гол. Там така боротьба зараз. Ярешко, він повернувся на поле. Не дає Едуард проскочити повз себе Захарченко. Змирук, він вже на лівому флаці. Неточний трішки. Знову Демуцький з м'ячем. П'ятою залишає на Дядика, дуже очікувано. Ярешко. Знову Демуцький, але тут вже у нас Назар. Не підтримали партнери по команді Казмирука. Назар тут знову простріл від Демуцького, але на цей вже раз все під контролем у голкіпера Богдана. Натомість Шевченко, Валентин виходить у нас на поле. Можливо, додасть ще більше свіжості своїй команді. Вкидання від Мамзенка і Демуцький вдало, дуже грамотно приймає м'яч на груди. Хоча й просувається назад. Ось тут помилка від нього і
Олійник майже забив. Ось зараз. Хороший гол. 3-2 рахунок стає. І все ще він доволі слизький. Ну, але дограв до кінця цю атаку Олійник Едуард. І, як ми бачимо, 3-2. Захарченко назад відпасував на Демуцького. Ну і бачимо, що другий забитий гол капканівців прийшов саме після помилки Антона, як не прикро це говорити. Пробиває Казмирук Назар. Хороший момент, тут заплутались зараз гравці регіону трішки. Ну, метушня біля воліт Мамзенка. Так, потрібно зібратися, мені здається, легіонівцям і дограти вже 15 секунд, щоб спокійно піти вже на перерву, тому що яка ж передача від Казмирука, дуже неочікувана, гостра передача. Але завершується у нас перший тайм з рахунком 3-2 на користь Легіону.